Христос рождається! Хвалімо Його! Сьогодні ми знаходимося на найсмачнішій події цієї зими – на святі Пампуха. А що буде далі? Дивіться! Dancing and prancing in Jingle Bell Square in the frosty air. What a bright time, it's the right time. Свято Пампуха – це львівський зимовий фестиваль, який відбувається з метою поширення української традиційної страви Пампуха. Тут зібралося чимало людей, які з задоволенням долучаються до різноманітних конкурсів, заходів та ласують, власне, пампушками. А ось тут на стовпі висять подарунки, і всі бажаючі можуть їх дістати. Щоправда, їх вже не залишилося, адже справжні ласуни уже всіма можливими і неможливими способами їх дістали. Я знаю, що ви не вперше проводите це свято. Розкажіть свою історію. Я вже 10-й рік пані Пампухова, і історія моя така сама, як історія Різдва. Завжди весело, гамірно, родинно. І кожного року я намагаюся згадати щось особливе. Звичайно, що воно було, але загалом всі ці роки поєдналися в такий прекрасний різдвяний кольоровий спогад. Вже про цьогорічне святкування свята Пампуха можу говорити те, що нас дуже здивували господині вчора, тому що вперше за 10 років були представлені безглютенові пампухи. І ми можемо говорити, що пампух тепер страва точно для всіх, хто б хотів тільки його споживати, свята, може його споживати. Які ви сьогодні проводили конкурси? Які з учасників вам запам'ятались найбільше? Сьогодні ми провели конкурс «Кращий ангел, гірший чорт» і конкурс на швидкість поїдання пампушків. Конкурсу господин сьогодні не буде, бо вчора відбувся. І я не знаю, учасники запам'ятовуються всі, тому що вони всі дуже щирі. Хто може прийти в свято до людей, в гай, колядувати, віншувати? Тільки дуже відкриті, щирі люди. Всі інші сидять вдома. А тому я їх всіх запам'ятовую. Насправді всі мені дуже дорогі. На головній сцені виступають неймовірні вертепи, відбуваються чудові конкурси на найкращу господиню, найшвидше поїдання пампуха, конкурс на найкращий костюм ангела та чорта. А переможці отримують подарунки від святкового партнера. Ми почули спів ангелів. Хай святиться тут Боже ім'я! Хай панує між вами щотнин! Ось така солодка парочка сьогодні завітала на свято. Розкажіть, хто ви і звідки ви? Я жидівка сама, а то мій чоловік файний, в Кіломо. І ми приїхали з Ізраїлю, але самі ми живемо в Зубрі. Просто там вітаємо до гостів із цього, що ще вам сказати. Там самі Зубри. Чи у вас якась родзинка? Ну так, ми всі загалом артистичні, нам подобається виступати і головне, нам це подобається. На території музею проходить пампуховий ярмарок, на якому представлені пампухи з різноманітними начинками. Мак, джем, ружа, шоколад, згущене молоко та ще багато-багато інших. Кожен може знайти те, що до вподоби саме йому та поласувати ними. Пампушки – це невід'ємна частина святвечірнього стола. А виникли вони тоді, коли при випіканні хлібів у господинь залишалась якась частина тіста. І для того, щоб використати все, вони робили з цього тіста кульки та обсмажували. Згодом посипали цукровою пудрою або поливали медом і виходили ласощі для дітей. На святвечір кожна страва є особливою та має своє значення. Наші предки вважали, що пампухи є символом вічності. Дозволялося їх їсти лише дітям та ними пригощали колядників. Адже вважали, що Ісус Христос любить дітей і такі ласощі спеціально для них. Сьогодні можна знайти дуже велику кількість рецептів приготування пампухів. З різними начинками, способами приготування, секретами та особливостями. Адже не все так просто, як здається. Проте колись було надзвичайно важливим передавати рецепт з уст в уста, з усіма тонкощами та особливостями тієї чи іншої родини.
Також деякі господині любили пожартувати над своїми гостями і робили пампухи з різними нестандартними начинками, які мали свої значення. Наприклад, якщо вам попадеться пампух з сіллю, це означає, що вас чекає цілий рік важкої праці. Якщо з перцем, то слід чекати сюрпризу. Якщо потрапиться начинка з копійкою, то ви розбагатієте, а начинка з меду свідчить про любов або весілля найближчим часом. Сьогодні люди не лише їдять пампухи, а й колядують та спостерігають за дивовижними вертепами. А чи знали ви, що вертеп спочатку був ляльковим театром і розігрувався за допомогою саморобних вирізаних з дерева фігур? І лише згодом ляльки сполучили з грою живих людей. Добрий вечір! Святий вечір! Слава Богу, добрі люди! Народилося нині дитя! Веселіться, сини України! Як довго ви готували ваш вертеп? Наш вертеп до цього стану доводився 6 років. 6 років ми виступали. Цього року на репетицію знадобилося всього лише 3 тижні. Розкажіть, чи ви ще десь виступали, окрім цього свята? Ми виступали в ресторані Багратіоні, на Львівській залізниці, в ЛВЧД, в ДН, в ЛВЧД 4. Виступали в корпорації КРТ. Як вам атмосфера сьогоднішнього свята? Юлю, дуже класно. Насправді багато людей. Трішки холодно, але зігрівають класні вертепи своїми виступами, акторською грою, своїми яскравими костюмами. Треба відвідувати такі фестивалі, щоб підтримувати наші традиції, нашу культуру, слухати класні колядки, дивитися на чудові вертепи, адже це наші традиції, про які не варто забувати. Як вам атмосфера сьогоднішнього свята? Я тільки прийшла на це дійство, на це свято, але бачу, атмосфера просто неймовірна. Дійсно багато людей, святкові, такі різдвяні настрій, дуже гарно. Як часто відвідуєте подібні фестивалі? Я доволі часто відвідую такі різні різноманітні фестивалі. Приємно, що Львів дійсно має перше місце по Україні, по своєму розвитку культури, по традиціях. Неймовірно щасливо жити в цьому місті. Вже час прощатися. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня програма. Адже ми не лише поласували пампушками, а й дізналися щось нове про українські традиції та спостерігали за цікавими вертепами та конкурсами. А я йду колядувати. Добрий вечір тобі, пане!